Потім первицею коней у чвал привезли до зенітки набої. Але вони вже були ні до чого. Їх навіть не встигли розвантажити, як раптом усе кинулося шалено в розтіч, гайнуло в усі боки. Коні теж шарпнулися і подалися геть. На тюрму звідкилясь ішов усе наростаючи жахливий клекіт. У Максимових очах тільки зафіксувалося, як останній кадр, такий сліпучий момент. Два солдатики на санях тримали карти й меланхолійно дивилися десь через тюрму. Потім вони немов десь запалися, брязнули в сіниць разом із картами. Все це сталося блискавично. Клекіт ішов як гураган. То був клекіт багатьох моторів при самій землі і швидко наростаючий ряд вибухів, відсипаних густо на землю бомб. Той ряд вибухів гнав на тюрму вздовж по вулиці. Вже зі стелі сипалися шпаруни, вилітали від повітря шиби, хиталася підлога. Але то все було ще тільки від вибухів, що наближалися. «Лягай!» – крикнув хтось несамовито до Максима. Здається, Костик. Він і всі інші лежали ниць на підлозі, накриваючи торбинками, лахміттям і руками свої голови коцюрбилися, як лист на вогні передсмертної лихоманки. Максим щойно встиг опуститися в куток, як нагло будинком скажено трусонуло. Зі стелі посипалися шпаруни й тріски, з груби полетіло каміння, вапняний пил, дим, сажа. А від того камера враз затемнилась, мов заповнилась непроглядною хмарою, а в ній людські несамовиті зойки, стогони, молитви, клятьби. «Мовчіть!» – сказав із серцем Максим. «Уже! Вас минуло!» «Господи!» – подумав. «Які ж бо все-таки ті люди безпорадні й безглузді, коли їх б'є гістерія жаху?» Хмара вапняного пилу й сажі помалу осідала, розходилась. Розходився й жах, затихав, як той гуркіт. Потягло вітром, хмара зникла, і стало раптом ясно, як на вулиці. Бо так і справді було на вулиці. Передня стіна геть цілком упала. Велика бомба, вибухнувши недалеко, відірвала її геть уздовж цілого будинку. Повалила на землю й обернула в купу цегли. Ніби зумисно зроблено так, щоб показати тюрму в перерізі. Люди охнули. Потім хтось гукнув дико по-козацькому, ніби кидаючись в атаку. Либонь спробував вихопитися звідси геть. І враз услід за тим заклекотіла стрілянина з багатьох автоматів, розітнувся несамовитий крик. То кричав заєць. «Лежати! Ні з місця, варта! Наказую стріляти по кожному, хто метр над землею, вогонь! Не руш з місця!» І варта стріляла. Вона стріляла не по кожному, хто, а по всіх зразу, притискаючи людей вогнем до землі, загородивши тим вогнем дорогу до світу, стіною з вогню й свинцю замість стіни цегляної. Той вогонь навис низько, продірявлюючи стіни метр над людськими головами. Ніхто не пробував бігти. Тих кілька осіб, що кинулося зразу, було розстріляно на місці, решта лежала. Так, варта добре виконувала свої обов'язки. Бомби бомбами, смерть смертю, а служба службою. В розбомбленій тюрмі було втримано спокій і порядок. Так вартові тримали людей у лежачому стані кілька годин. Навіть не можна було Максимові подивитися, чи ті солдатики грають ще в карти чи ні. Проте він не витримав і подивився, підвівшись, за що мало не заплатив життям. Дивно, солдатики сиділи на санях і грали собі далі в карти, так ніби нічого не трапилось. Коні з набоями десь забігли, і хлопці далі були без діла. Та яке справді зараз могло для них бути діло важливіше за очко, за гру з долею піжмурки в щастя? «Перебор! Недобор! Наша! Не наша!» Аж поки випаде очко. А тим часом надходив вечір, і щось треба було тюремній адміністрації робити.
Вихід було знайдено дуже просто. Вартові нанесли колючого дроту, гаків, цвяхів і заплутали геть те місце, де бракувало стіни, замінивши її дротяною загорожею. Вийшов справжній звіринець. Лише нікому було на той звіринець дивитися. Світ наче вимер увесь геть. Місто теж. Навколо ані голосу, ані знаку чогось живого, людського. Зенітку також надвечір було прибрано, і вже два солдатики-фаталісти не грали в карті там, на вгороді. Немов би все програли, й уже ні на що було грати в очко. Жінок і дівчат, закутаних в хустки й плащі, зажурених, як ті жони-мироносиці, теж було прибрано з-під шопи, й там уже нікого не було. Варта також десь тулилась по закутках, і її теж ніби й не було. Лишилось тільки це звалище відгороджених дротом людей посеред порожнього, темного світу, посеред смороду піроксиліну й горілої сажі. А ввечері прийшли Карнач і два міліціонери і забрали з камери Максима. А забираючи, вони наклали на нього елегантні німецькі наручники. Чи Максим був неабияк здивований? Це було щось нове в практиці цієї фірми. В ній, правда, перед розправою путали людям не тільки руки, а й навіть ноги. Але не такими розкішними наручниками, а колючим дротом. Путом дешевшим, але більш надійним і переконливим. Отже, наклали наручники і повели. Довго вони його водили в тих наручниках чорною пустелею, розбомбленими вулицями, ні, вже не вулицями, а хаосом поміж ямами, скісно лежачими стінами, поваленими телефонними стовпами. Водили й усе, що шукали, а при тому про щось між собою бурмотіли і лаялись. Максим тинявся разом з ними і зовсім не пізнавав рідного міста. Його не було. Була лише немилосердно здовбана чорна земля, залита багном і зловонням, засипана трісками, щебенем, покрученими шматками бляхи, мотлухом руїни. Все було обернено в хаос, у хаос пустелі. Таке було враження, що єдиною точкою, де ще дихали якісь живі істоти, серед цілої цієї безмежної руїни була та точка, звідки вони прийшли, тюрма. Та вони її загубили, і тепер ледве чи знайдуть. Довго так тинялися Карнач і Вартові, водячи Максима в наручниках. По довгих блуканнях, смертельно натомлені й люті Вартові з Карначем і Максимом припхалися назад. Так і лишилось невідомим для Максима, куди й чого вони водили його в таких гарних, в таких міцних німецьких наручниках. Прибувши назад, деякий час усі стояли посеред двору, серед уламків і вивернутих брил землі. Карнач із Вартовими побубоніли щось, поплювали, боячись навіть закурити в такій зловісній темряві. І вирішили чомусь не заводити Максима назад до камери. Вони завели його під ту шопу, де недавно сиділи жони-мироносиці, і залишили його там у наручниках. Вони не зняли їх, а здали його так Вартовому, що відповідав за цю тюремну точку, і звеліли чекати. Вартовий посадив Максима на якусь діжечку біля зовнішнього стовпа, а сам десь заховався вглиб. Проказав звідти звичайну формулу попередження, і після того нічим уже більше не нагадував Максимові про себе, десь тільки мовчки й пильно за ним стежив. Таким чином, нарешті Максим лишився на самоті з собою. Максим був радий і такій самотності. Перешкоджали трохи наручники, але він скоро й про них забув. Обіперся спиною об стовп і занурився в свою втому, в забуття, в глибокі, тяжкі свої думи. Навколо тільки мла і ще щось. Туман, не туман, дим, не дим, газ, не газ. Усе те перемішалось разом після довгих бомбардувань, і пожеж, і тління, і випарів, і холодного-холодного зацепеніння. Навіть не знати було, чи то хмари клубочились на небі, чи то клубочилася та сама чорнота ночі.
і серед тієї чорноти було задушно і тихо, немов під переверненою діжкою. А коли Максим по деякому часі прокинувся від холоду і забуття і розплющив очі, було якось аж дзвінко від тиші й зоряно. Низько-низько нависли над землею й мерехтіли зорі, мільярди зір, а під ними холодна мла й принишкла тиша. В тій тиші було чути, як десь дзвінко тріщали крижинки на пришерхлих від морозцю калюшках. Зорі були якісь аж наче червоні, мов би заплакані, і чувся дух, ледве вловний специфічний дух безмежного румовища, над яким ті зорі зависли. І ще щось. Максим прислухався, і волосся йому почало ворушитися на голові. Він ослухався всім своїм єством і вдивлявся викоченими очима в темряву, мов намагаючись те щось побачити, але побачити нічого не міг. Перед очима тільки зорі. Вони виступали на чорному небі, немов буйна роса, немов аж осипаючися над пришерхлою землею, а під ними чорнота, мов у безмежному-безмежному провалі, і нашорошеність, як урочисту годину перед творенням світу. Ніде ні людського гомону, ні вітру, ні рипу, ні стуку, штиль. Штиль чорного, глухого північчя, тієї години, коли, мовляли старі люди, десь там у пеклі чорти навкулачки б'ються, а весь світ причаївся і слухає. Штиль. Ні, не штиль. Прислухався. Тиша гойдалася. Вона гойдалася все більше і більше. І вже чути було виразно. Над усією землею стояв далекий-далекий клекіт. Перекочувався, наростав, наростав. Стихійний, жаский, безмежний клекіт. Немов лемент грішників у пеклі. Містерія. Якась моторошна опівнічна містерія. Нарешті збагнув. Та то ж собаки. Так, то вбалували собаки. Це явище завжди потрясало Максимову душу. Ця дивовижна собача симфонія. Ще змалку він чув її над цим містом отакої от зоряної ночі. І сонне місто здавалося йому тоді безмежжям усесвіту, а собачий лемент над ним – містерією другого життя, життя якихось інших потойбічних істот, що перевтілилися в псів і зчиняли свою перекличку, коли людський світ засинав. Вони заводили тоскну гавкотняву у бездонне зоряне небо. Спочатку всі пси десь в одному кутку міста, потім до них приєднувалися всі пси другого, третього кутка і далі. Далі на всіх кутках і по всіх вулицях, площах і околицях здіймалося море лементу і розливалося все ширше і ширше. Воно перекочувалося на передмістя, на бойні, на ченбарні, на сонні хутори й села, на далекі-далекі виселки, і котилося звідти назад, на південь, на північ, на захід, на схід. Однотонна, безперервна гавкотнява. Вони всі, тисячі й тисячі псів, повторювали все одну й ту саму ноту до безконечності. Одну ноту. Різнилися лише тембром. Тонюсінькі дисканти, тенори, баси, тяжкі захриплі октави. І приходило на думку, хто ж диригує тією дивовижною містерією? А хтось таки диригував? Зорі осипалися тихо над тим лементом, а він усе клекотав, клекотав. Пришерхла земля, взявшись морозцем, тихо відбивала зорі в спідшадах примерзлих калюж і калюжок. Такої ночі під такий лемент колись, пригадував Максим, не міг він бувало заснути, й обертався до самого ранку з широко розплющеними очима. Це бувало ще в дитинстві. Але справляло це тоді інше, відмінне, ніж тепер враження на Максимову душу. Та й той лемент,
та волування собаче далебі було якесь інакше тоді. Бо ж тоді кожен пес мав господаря, мав певне пристановище, а кожен господар мав дах над головою, свій дім і свій окремий світ у ньому. Господар засипав, а пес, скориставшись із безгоміння і нудьгуючи на ланцюгу, чи підкоряючись інстинктові пращурів, починав перекличку. І в тім балуванні, у тім усім клекоті, тоді була тільки тяжка нудьга собача і тільки собача скарга. Хоч і безмежна, хоч і таємнича, та вражаюча своїм стихійним виявом, але тільки собача. А тепер Максим, що мав за собою вже 35 років тяжкого життя, прийшов вогні й води, й усе пекло земне, слухаючись тепер у цей клекіт, у цю дику північну містерію, раптом відчув якийсь містичний жах. Десь у підсвідомості виринув навіть сумнів. Та ж хіба це собаки? Ні, це над збомбленим, зруйнованим, поритим ямами й окутаним смородом піроксиліну містом, що лежало втоптане в землю під холодними зорями, ридали душі всіх забитих і замордованих, розірваних на шмаття й ніким не похоронених, безпритульні й безпорадні, непотрібні ані на землі, ані на небі, ані в пеклі. Це вони щинили страшний плач, страшне голосіння, безмежний, потрясаючий лемент. У чорній тиші північчя, під холодними, тремтячими зорями, вони тужили на всі голоси і на всі ноти. Такого Максим ще ніколи не чув. Це було монотонне повторювання однієї ноти безлічу голосів. Це було витягування цілої рулади, пересноване тужним виттям, що навівало жах, від якого ворушилося волосся. Якась космічна Єреміяда, доведена до найвищої точки. Повстання мертвих. Ні, ревище мертвих разом із живими. Над чорною космічною прірвою. Море хлипання, скарги, квиління, дитячих зойків, материнського ридання, божевільного маячіння і тоскного речитативу ритуальної якоїсь плакальниці, ніжної й тонкоголосої, як рідна ріднесенька сестра, чи ще рідніша матінка ненька. Дивовижний, не сьогосвітній, і в той же час до болю реальний, безнадійний плач лемент над руїною. Під тим лементом брижалась чорна й сморідна, пришерхла, принишкла земля, а вгорі над усім мерехтіли, кліпали, як очі, великі зорі, вібруючи в такт хаотичному, дикому лементові під ними. І здавалося, що з них, із тих зір очей, крапали сльози. Максим слухав цю північну містерію, і його перегартоване, надщерблене й геть опустошене серце бралося тремтливим холодком. Для нього це був страшний плач над містом його похованого дитинства, над чорною пустелею, на порозі біблійного, напророченого кінця світу. Вранці зняли з Максима наручники, так і залишивши нерозгаданою загадку, навіщо ж вони їх надягали? Як тільки розвиднілося, відразу ж завели сирени. І відразу ж почався шалений рух. Хтось розгубився, заметушився і усе переплутав. Максима спочатку було вкинуто назад до камери. Та не встиг він ще навіть знайти собі місце в камері, як нараз розітнулася шалена команда. «Виходь! Стройся!» Загриміли засови. Затріщали двері. Велика людська лава бухнула з тюрми на двір. Хоч цілісінька стіна була відвалена геть, проте всіх випускали тільки в двері. Дисципліна. А на дворі то всю людську лаву брали, як ушори, дві тісні довжелезні шпалери варти, наїжаченої сталевими цівками автоматів і злісними лютими очима. Так ніби причиною того, що вони мусили підставляти тут голови під бомби, була саме ця сіра людська лава. Вони взяли її в шори і зразу ж розставили всіх по чотири.
Щойно тепер стало видно, скільки їх і які вони були. Тут вишикувалося понад 400 людей. Ні, не людей, а сірих істот у подертому брудному ганчір'ї з пом'ятими, блідими й брудними обличчями, з такими ж торбами на спинах. Понад 400 скоцюрблених голодом, холодом, утомою й страхом жалюгідних істот. Вишикувані в довгу колону по 4, вони являли собою вже цілком знеосіплену сіру масу. І ця маса, ця колона, закалена вапном і крейдою, забруднена порохом, глиною й битою цеглою, стояла, дрібненько тремтіла й чекала, опустивши очі, теж злісні, але більше перелякані. Та й варта мало чим відрізнялася зовні від колони. Таке ж ганчір'я одягу, такі ж торби, лише не в руках, а прип'яті до пасків, такі ж бліді обличчя й такі ж перелякані. Тільки вони були тепер упривілейовані. Ті привілеї вони тримали в руках. Привілеї ті – то зброя, і зматеріалізоване в тій зброї право вбивати людей, поставлених по 4. Таких самих, як і вони, але приречених тепер бути вбитими першими тільки тому, що цього разу зброя потрапила випадково не до їх рук. Метушня. Команда зайця. Марш! І все те посунуло. Подалося в чвал, по багнюці, по снігу, по вибоях. Тюрма на Широкій лишилася зяїти роззяпленими дверима, проваленим дахом і розваленим фасадом. 38 тих, позначених пальцем фортуни, що їх перед тим було виділено окремо, змішалося тепер і переплуталося з рештою, з усією масою, підігнаною уже під один ранжир тим таки самим пальцем –